25 років Сумському прикордонному загону, як відзначали ювілей прикордонники, бачила наша Катерина Ворона. Почали день з покладання квітів загиблому в АТО прикордоннику Артему Коханому. Далі вшанували пам'ять біля каплички, збудованої на честь загиблих прикордонників усіх часів. 20 жовтня 1992 року Сумський прикордонний загін розпочав свою історію. На територію у селі Гриценково переїхали у 1998 році. На території загону на честь свята влаштували день відкритих дверей серед запрошених учнів сумських шкіл. Після шикування дітей годують кашею, приготовленою на багатті. Смачна каша? Да. Дома такої нема? Нема. Подобається взагалі тут? Що сьогодні тут побачив цікавого? Автомати. Гостям прикордонники показали свою техніку та зброю. Представлена спеціальна апаратна зв'язку, це рухомий комплекс прикордонного контролю. Призначений він для здійснення пропуску оформлення громадян, які перетинають державний кордон, а також в даному випадку, враховуючи державне положення в нашому, можна і використовувати і на лінії зіткнення. Дана апаратна зв'язку неодноразово приймала участь в районі проведення антитерористичної операції, де всі завдання, які були покладені на неї, виконані в повному обсязі. Це безпілотний авіаційний комплекс БПК «Спектатор М» МП-1063, предназначений для ведення аерофото-відеозйомки, для рятувально-пошукових дій, для обнаружування вогневих засобів противника, живої сили, техніки і також для моніторингу державного кордону України. Бачив вертольота, танка, машину воєнну. Що найбільше сподобалось? Мені найбільше сподобалось, як я залазив у танк. Я дивлюся у вікно, от оптика тут. Звідси можна виглядати. Для чого воно, як думаєш? Це проти танків. Це протитанкова ракета, напевно, яка наводиться самостійно. Це БТР-80, предназначений для перевозки лічного составу, для транспортування у бойових діях і прочих служебних заданнях. Показали свою роботу і кінологи. Катерина Ворона, Сергій Мілевський. На часі новини.